Термінове оголошення. На роботу до Верховної Ради потрібні народні депутати від 7 мажоритарних округів Хмельниччини. Вимоги до кандидатів. Порядність, фінансова прозорість, принциповість у відстоюванні інтересів держави та українських громадян, знання своїх обов'язків та викликів округу. Кандидат має володіти українською мовою. Працевлаштування за результатами співбесіди у прямому ефірі Суспільного Поділля «Центр». Дивіться «Виборчий округ. Співбесіда» з 1 липня.